Дуже дякую за запитання. Насправді, завжди в запитанні є ще момент ставлення, взагалі, про що ми говоримо. Що таке саміт? Це є робочий орган європейської інтеграції України, і це є двосторонній орган між Європейським Союзом і Україною. Тепер треба розділяти безвіз і євроінтеграцію. Якщо говорити про безвіз, так, ми не отримали очікуваної відповіді, але тут є дві причини. Перша причина, вона криється абсолютно, я б сказала, в некоректній поведінці наших лідерів, політичних лідерів, які поставили певні обмеження, поставили певні рамки, назвали людям строки, які вони не могли називати, тому що не вони приймають рішення. Це наша внутрішня проблема, і насправді, як би це цинічно не було, європейців наші внутрішні популістичні заяви взагалі ніяк не хвилюють. Тепер друга історія. Друга історія, яка пов'язана з прийняттям рішення по безвізу. Скажу вам так, що оці 144 вимоги – це найжорсткіші вимоги лібералізації з усіх вимог, які були поставлені до інших країн. Деякі з них вже отримали безвіз, деякі знаходяться в процесі. І вони були поставлені не просто так. Тому що Європейський Союз насправді, він не очікував, що Україна всі ці 144 вимоги виконає в повному обсязі. Виконає повністю. Давайте згадаємо лише останні електронні декларації, які зривалися, ну, напевно, разів 8, так це тільки на моїй пам'яті. А скільки було спроб зірвати їх ще до того? Чому зривались, потім стало ясно. Абсолютно зрозуміло. Але навіть це не зупинило. Я на місці корупціонера все-таки сорвав би, мабуть. Неважливо, ми маємо вже сьогодні результат. 144 вимоги виконані, європейці цього не очікували. І тепер що вони роблять? Вони ховаються за бюрократичними процедурами. Тому що насправді всі були сподівання на те, що рішення і приймати. Ну, як говорив Андрій.